Всім привіт! Зараз я розповім вам, як заповнити свою податкову інформацію в Google AdSense для YouTube. Якщо ви не подасте податкову інформацію про себе, то з ваших доходів на загальних умовах буде вираховано до 24% податку. І після того, як в США будуть вираховані всі ці податки з вас, залишок коштів ви перерахуєте собі в Україну, і податкова в Україні змусить вас заплатити ще раз податок із тої суми. Тому, щоб уникнути подвійного оподаткування і зменшити відсоткову ставку по податках, вам доведеться надати про себе податкову інформацію. Перед тим, як ми почнемо, зверніть увагу на те, що всю інформацію потрібно буде вводити лише латинськими символами. Тому перед початком заповнення всіх форм знайдіть сервіс транслітерації українського алфавіту латиницею. Тут ви вводите своє ім'я і фамілію або назву вулиці, міста українською мовою, і справа ви отримуєте результат перекладу латиницею. Те, як ваше ім'я і фамілія буде писатися англійськими буквами. Це дуже важливо, тому що помилки в документах недопустимі. Тепер переходимо на сторінку Google AdSense. В самому верху у нас висить красномовне нагадування, що нам потрібно надати податкову інформацію про себе. Тому ми тиснемо «Керувати податковою інформацією» і вибираємо «Додати податкову інформацію». Тиснемо «Заповнити». В цілях безпеки вводимо пароль свого облікового запису. Я буду заповнювати як фізична особа. Тиснемо «Далі». Слідуюче питання. Ви маєте громадянство або дозвіл на постійне проживання в США? Я вибираю «Ні». Тиснемо «Далі». Далі нам потрібно вибрати тип податкової форми. Ми вибираємо саму першу, оскільки цю форму переважно використовують фізичні особи, які не є резидентами США. Тиснемо «Заповнити форму». Далі нам потрібно заповнити ім'я і фамілію. Як я вже говорив, це нам потрібно писати англійськими буквами, тому переходимо у сервіс транслітерації, пишемо своє ім'я і фамілію. Зверніть увагу на те, що спочатку пишеться ім'я, потім фамілія. І тиснемо «Перевести латиницею». Копіюємо цей текст і вставляємо в перший пункт. Другий рядок ми залишаємо незаповненим. В третьому рядку вибираємо країну, де ми живемо. Україна. І далі нам потрібно вказати індивідуальний податковий номер. Останнє поле залишаємо пустим, тиснемо «Далі». Тут ми вводимо адресу свого проживання. Перший рядок – це Україна. Другий рядок – пишемо вулицю. Знову ж таки зверніть увагу, писати потрібно англійськими буквами. Якщо ми напишемо кирилицею, то нам видасть попередження, що ми використовуємо не ті літери. Тому знову переходимо в сервіс транслітерації, пишемо вулицю українською і перекладаємо. Копіюємо назву вулиці англійською буквами і вставляємо в перший рядок. А номер будинку і квартири пишемо у другому рядку. Третій рядок – це ваше місто. Знову переходимо в сервіс транслітерації. Перекладаємо, копіюємо і вставляємо. Далі стандартно вибираємо вашу область і ваш поштовий індекс. Ставимо галочку, що моя поштова адреса збігається з місцем постійного проживання, і тиснемо «Далі». Третій пункт – угода про уникнення подвійного оподаткування доходів. Оскільки Україна є фігурантом цієї угоди, то ми вибираємо «Так». Ставимо галочку, що ви є резидентом указаної нижче країни, яка уклала угоду із США про уникнення подвійного оподаткування доходів.
І тут вибираємо Україна. В слідуючих 3 пунктах нам потрібно вибрати ставки оподаткування від різних видів доходів. Формально у нас тут вибір невеликий, AdSense усе підставляє сам. Ми просто вибираємо в першому варіанті дохід від AdSense, стаття 7, параграф 1, і ставку доходу вибираємо пільгову 0%. Ставимо галочку. Другий пункт. Так само вибираємо статтю, параграф. Вибираємо ставку 10%. Ставимо галочку. І в третьому пункті так само стаття, параграф. 10% пільгова ставка. Галочка і тиснемо далі. Далі нам потрібно заповнити діяльність і послуги на території США. Якщо ви не надавали ніяких послуг на території США, то відповідно вибираєте «Ні». Ставимо галочку «Я підтверджую, що послуги для компанії Google або її філії надаватимуться лише за межами США». Тиснемо «Далі». Тут ми вибираємо, як ми будемо отримувати документи про податкову звітність. Або в електронному вигляді, або отримувати документи поштою. Звичайно, в електронному вигляді це швидше і надійніше, тому я вибираю перший варіант. Ставлю галочку «Я приймаю угоду про доставку документів в електронному вигляді» і тисну «Далі». 6-й пункт – попередній перегляд документів. Всі вони зберігаються в файлах PDF, ви можете їх скачати, переглянути. Там все на англійській мові, нічого не зрозуміло, але цікаво. Ставимо галочку «Я підтверджую, що перевірив створені автоматично податкові документи» і тисну «Далі». Далі підтверджуємо свою відповідальність за надання неправдивої інформації, якщо ми таку зробимо. Ставимо галочку. Далі ставимо галочку «Афідевіт про незмінність податкового статусу». Вибираємо рік. Оскільки я недавно почав отримувати виплати на YouTube, то в принципі пишу з 2023-го. І в кінці ми підписуємо всі ці документи своїм ім'ям і фамілією. Ставимо галочку «Так, я є особою, яка зазначена в розділі платник податку» та підписує цю форму. І тиснемо «Надіслати». І в нас висвічується «Дякуємо, що надіслали свою податкову інформацію». Увесь процес перевірки може зайняти декілька днів. Тиснемо «Готово». Тепер нам залишається чекати на схвалення моєї податкової інформації. A few moments later. Пройшло майже 2 дня. Мені на електронну пошту прийшов лист, що мою податкову інформацію, яку я надсилав, схвалено. Давайте зараз перейдемо за посиланням. Як бачимо, моя податкова інформація прийнята. Статус схвалено. Надіслано 6 серпня. І термін дії 31 грудня 2026 року. Її потрібно оновлювати кожні 3 роки. Ставки податків, як бачимо, 10% на кінематограф і телебачення, 10% на інші авторські права і на сервіси 0%. В цілому це все по заповненню податкової форми в Google AdSense. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!